72 бойових зіткнення по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. За даними Генштабу, після короткої паузи війська РФ відновили активні наступальні дії на Лиманському відтинку фронту. Тільки за минулу добу там відбулося 16 спроб прорвати українську оборону. Складна ситуація біля Авдіївки. Ворог і надалі намагається просуватися на захід від окупованого міста. Силам оборони вдалося відбити 20 ворожих атак. Та найбільш інтенсивні бої точаться на Новопавлівському напрямку. Там минулої доби 25 штурмів українських позицій. Ворог активно застосовує авіацію та артилерію. Від ударів важких калібрів потерпає і цивільне населення. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході дивіться в нашому огляді. Деокуповані населені пункти Луганщини. Тут не минає і доби без російських обстрілів. Люди, що зосталися, виживають за рахунок гуманітарної допомоги. Напередодні правоохоронці доставили її жителям Невського, Греківки, Макіївки та Новолюбівки. Білогорівку росіяни штурмували і вдень, і вночі. Там ворог має перевагу в повітрі, всі його наземні спроби відбито. Також авіаційного удару завдано по Новій Горівці. Під артилерійський тиск минулої доби потрапили Невське, Білогорівка та територія Серебрянського лісу. Не припиняються на Луганщині і важкі бої. Росіяни не полишають мрії вийти на адміністративні межі області. Це відео вдалої роботи наших оборонців з-під Житлівки. Воїни 63-ї окремої механізованої спільно зі спецпідрозділом патрульної поліції «Хижак» за допомогою FPV-камікадзе уражають російський РСЗВ «Санцепьок». На Лиманському напрямку наші оборонці мають успіхи. Попри навалу ворожої орди, українським воїнам вдалося повернути під контроль деякі раніше втрачені позиції. Загалом минулої доби там відбито 16 атак. А це кадри знищення російського БТР МДМ «Ракушка» бійцями 56-ї окремої мотопіхотної бригади під Богданівкою. А на цьому відео ліквідація ворожої реактивної бомбометної установки «Смерч-2» в окупованому Бахмуті. Нині цей напрямок чинен най гарячіший, адже росіяни стягують туди додаткові сили. З північної сторони Богданівки ворог пройшов приблизно на 300 метрів. Він обходить Богданівку, також приблизно метрів на 200 він просунувся у самій Богданівці. Ворог мав успіх по трасі від Хромова на часі ФІАР. Він там так. До північної сторони Кліщівки, там де у нас ставки такі стоять, ворог за 3 дні він відбив ці позиції, які у нас стояли за ставком. Пекельні бої такі були. А це кадри ворожих армійців. На них зруйнований окупована Авдіївка. Росіяни, вочевидь, насолоджуються побаченим жахом і щиро радіють власному вмінню руйнувати українські міста. Запах гарі, угара, трупов. Кошмар в глазах, блін. Репортажі з Авдіївки продовжаються. На цьому напрямку точаться важкі бої. Це кадри з-під Бердичів. Там наші воїни безупинно нищать навали окупантів. Ось робота бійців 47-ї окремої механізованої. FPV-дрон підпалює сховок та начиння. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 20 атак в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Тоненьке, Семенівка, Первомайське та Невельське, де ворог за підтримки авіації намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка і Водяне Донецької області, де ворог 25 разів намагався прорвати оборону наших військ. А це вражаючі кадри роботи наших захисників. Окупанти підриваються разом із технікою після чергової спроби штурму позиції 79-ї окремої десантно-штурмової в районі Новомихайлівки. Вцілілі росіяни кидають техніку і тікають в різнобіч. Утім, бігунів наздоганяють українські дрони.
Силові міста Донеччини щоденно під ворожими обстрілами. У Миколаївці напередодні окупанти вдарили по місту 4 плануючими боєприпасами. Руйнувань зазнав 2-поверховий житловий будинок. В одній з квартир загинула літня жінка. Це літня жінка, яка знаходилася у цей період вдома. Її тіло наразі деблокували працівники ДСНС. Дуже громко, а двері вилетіли. У вас? Ну, окна у нас були відкриті на проветривання, тому це сталося так. Це було неожиданно, давно не було. Ворог біснується і гатить по всіх населених пунктах Донеччини. Це кадри ліквідації нещодавнього обстрілу гірника. Внаслідок російської атаки там було частково зруйновано будівлю навчального закладу та пошкоджено 12 гаражів. Тривають відновлювальні роботи і в Селидовому. Особовим складом головного управління були проведені роботи з закриття віконних прорізів та накриття дахів пошкоджених житлових будівель внаслідок обстрілу з боку Російської Федерації. Лишатися на Донеччині стає все небезпечніше. Нині з прифронтових територій триває евакуація. Групи поліції «Білий Янгол» вивозять родини з дітьми та літніх людей до більш безпечних територій. І додають, евакуюватися з регіону нині найкращий вихід, аби обезпечити власні життя. З вірою Збройні Сили України Ніна Коломієць, Тетяна Литвин. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».